росіяни б'ють по енергетиці. Ворог почав вже, ми розуміємо, систематично бити по енергетичній інфраструктурі, до чого ми готувалися раніше. Розкажемо, як змінилась тактика ворога. Акція з висаджування лісів. Робимо добру справу, засаджуємо дерева, озеленяємо нашу країну. Як рятувальники Миколаївщини долучилися до ініціативи. Спортивний день. Хостувався до нього тижня три. У Миколаєві відбувся футбольний турнір серед юнаків та дівчат. Сьогодні понеділок, 25 березня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Вночі 25 березня війська РФ вчергове атакували Миколаївську область. Внаслідок удару ворожого дрону сталося влучання в енергетичний об'єкт. Про це повідомляє ОВА. Обстріл призвів до пожежі, яку вчасно ліквідували рятувальники на площі 30 квадратних метрів. Постраждалих і травмованих немає. Крім того, після збиття ще 4 дронів уламки впали на житлові будинки в межах приватного сектору в Миколаєві. Поранено 11 людей, двоє з них госпіталізували. На місці події виникла пожежа будинку та двох автівок. Займання погасили підрозділи ДСНС на площі 50 квадратних метрів. Також минулої доби ворог 5 разів гатив з артилерії по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Цієї неділі, 24 березня, сили та засоби протиповітряної оборони знищили 2 російські розвідувальні безпілотники у межах Миколаївської області. Як повідомили в повітряному командуванні «Південь», українські захисники ліквідували БПЛА «Суперкем», а також безпілотник оперативно-тактичного рівня. Ворог змінив тактику атак. Такою думкою поділився начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. За його словами, російська армія почала систематично завдавати удари по енергоінфраструктурі. Більше про це дивіться далі. Російська армія продовжує атакувати Україну. Ворог застосовує як ударні дрони, так і ракети по цивільним об'єктам та інфраструктурі. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону висловив думку про те, що росіяни змінили тактику боротьби. Що вони змінили? Перше, то, що з Криму була балістика, яку ми очікували на півдні, а воно полетіло аж до Києва. Це перша зміна. Друга, то, що вчора вночі шахіди летіли низько, ми їх бачили пізніше, але чули раніше, тому могли по ним працювати. Водночас ворог почав систематично завдавати удари по енергетичній інфраструктурі. Віталій Кім каже, що саме такого сценарію дій окупантів і варто було очікувати. Два шахеди збили, один збитих шахеди по будівлю в межах міста. Так, там 11 постраждалих, 2 госпіталізованих. Але 9 просто на місці ДСНС надавало допомогу, навіть не медики, там по легкому. Але один з постраждалих – дідусь 38-го року. Тобто він народився до Другої світової для того, щоб дочекатися, поки русня по ньому вдарить, коли він спить вночі. Ситуація погана. Вони взялися за об'єкти критичної інфраструктури. Крім того, над містом періодично пролітають розвідувальні дрони. Саме це дає можливість ворогу більш точно завдавати удари. Росіяни бачать, куди вони б'ють. І вони б'ють по цивільним об'єктам, яким вони вважають, там можливо хтось знаходиться, і вони обирають по саме такому принципу цілі. Тобто це навіть не колаборанти, це просто їх припущення, які вони роблять для надання удару. Враховуючи нову тактику росіян, кожен регіон має посилювати захист усіх об'єктів критичної інфраструктури, додає Віталій Кім. Адже ми маємо бути готовими до будь-яких провокацій ворога. Катерина Рубташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Сьогодні вранці російська армія завдала ракетної атаки по Києву. Вибухи прогріміли орієнтовно о 10:30, щойно в столиці оголосили про повітряну тривогу. Сили ППО знищили обидві балістичні ракети, які окупанти запустили з Криму. Однак їх уламки спричинили руйнування в кількох частинах столиці. Йдеться про постраждалі будинки і споруди в Печерському, Солом'янському та Дарницькому районах. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, постраждали щонайменше 10 людей. Двох із них, зокрема 16-річну дівчину, госпіталізували. Під завалами можуть бути люди. Пошуково-рятувальна операція триває.
На Миколаївщині група зловмисників з 5 осіб організувала збут наркотиків та зброї в межах регіону та решти областей. Щомісячний прибуток злочинної схеми становив понад півмільйона гривень, повідомляють у Нацполіції. Організатором незаконного бізнесу виявився 41-річний мешканець Первомайського району. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів 4 кілограми канабісу, амфетамін, а ще зброю, боєприпаси, військове спорядження, банківські картки, а також понад 270 тисяч гривень готівкою, майже 4 тисячі доларів США і понад 3,5 тисячі євро. Підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення, зазначили в прокуратурі. Наразі правоохоронці продовжують стежити за каналами постачання наркотиків та зброї до учасників схеми. Нагадуємо просто зараз сподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії Март у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт rkmart.tv. Рятувальники Миколаївщини долучилися до акції з висадки молодих дерев. Її організували на території одного з лісництв. На один гектар землі учасники акції висадили понад 6,5 тисяч саджанців. Яка мета ініціативи та як все відбулося, розкажуть наші кореспонденти. Мені зараз 21 рік, і через 30 років я думаю, що я зі своєю родиною, зі своїми дітьми проведемо тут гарний час в цьому чудовому лісі. З нагоди Всесвітнього дня лісів миколаївські рятувальники долучилися до заліснення Миколаївщини. Акцію організували в рамках програми президента «Зелена країна». На території одного з лісництв нашого регіону заздалегідь підготували землю для висадки. Беруть участь наші представники Державної служби надзвичайних ситуацій та наші представники лісового господарства, тобто філії Миколаївської ЛГ і також Південний офіс. Сьогодні ми плануємо висаджувати на площі 2 гектари сіянці сосни кримської і також сіянці дуба звичайного. На один гектар припадає понад 6600 саджанців. Лісники сподіваються, що з них приживеться не менше 70%. Цінність дерев рятувальники також усвідомлюють, як ніхто, адже нерідко приїжджали сюди гасити лісові пожежі. За 2022 рік було 86 пожеж в лісових масивах, більше 2000 гектарів згоріло лісу. За 2023 рік 60 загорянь відбулось. Більше 176 гектарів лісу. Це пов'язано з повномасштабним вторгненням, з агресією Російської Федерації. До акції долучились близько 30 людей. Усі вони переконані, тільки завдяки спільним зусиллям ми зможемо вберегти та розширити ліси Миколаївщини. Вони вважають, що такі акції – це своєрідна інвестиція в майбутнє нашого краю. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Розбирав касетний боєприпас. У Миколаєві поліцейські розслідують обставини трагічного інциденту. Увечері 20 березня стало відомо про госпіталізацію миколаївця із множинними осколковими пораненнями. Як повідомили в поліції, 36-річний містянин у дворі власного будинку розбирав предмет, який вибухнув. Чоловік був травмований і нині перебуває у реанімації. Під час огляду місця події вибухотехніки вилучили уламки касетного боєприпасу, а також ще 7 снарядів реактивної артилерії. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили представили доробки майстринь, які працюють у жанрі таврійського розпису. Експозиція налічує понад 70 робіт. Серед них зустрічаються морські мотиви на керамічних виробах, вишивка та інше. Про творчість миколаївських мисткинь розкажемо за мить. Мистецтво таврійського розпису на Миколаївщині стає дедалі популярнішим. Цьому сприяє цікавість громадян до історії та культури рідного краю. Днями в арт-галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили стартувала виставка робіт майстринь, котрі працюють у жанрі таврійки, в рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини». Це такий відкритий захід, ми називаємо. Тобто ми тут говоримо про таврійський розпис і говоримо, і представляємо. І дуже класно, що є візуальне наповнення. Ми можемо подивитись на роботи абсолютно в різних стилях. Мені дуже подобається, що відроджуються такі традиційні для нас види образотворчого мистецтва. Є Петриківка, відома на весь світ. Да? Чому б не зробити таврійку відомою також на весь світ? Вона вже є. Для виставки майстрині Миколаївщини зібрали понад 70 робіт. Серед них є як виконаний на папері та кераміці розпис, так і вишивка. У нас є черга з майстрів, художників або творчих проєктів. Підійшла черга і ми запросили. Навіть ми ще монтували роботи і вже люди заходили і казали, що як світло, як красиво, навіть душа відпочиває. Це ж зараз дуже важливо, так?
І це якраз майстрині популяризують розпис, характерний для півдня України. Майстриня Любов Паранюк виставила для огляду близько 20 власних робіт. Жінка розповідає, останнім часом сильно захопилася розписом на керамічних виробах. Вона мені дуже подобається, і я вважаю, що це такий напрямок, який дуже важливий, тому що папір – це недовговічний матеріал, і розпис, він і для того існує, для того, щоб прикрашати наш побут. І якраз таки кераміка, вона дозволяє в повній мірі виразити себе. Розпис на кераміці прекрасно виглядає, я думаю, що за ним майбутнє. Миколаївська публіка високо оцінила техніку представлених розписів та вишивок таврійки. Это очень здорово, что такие выставки у нас происходят, и это необычная живопись, она редко бывает, не очень часто встретишь ее в нашем городе. Очень здорово, что сейчас, когда пробуждается весна, когда все зацветает, и вот такая живопись, она заставляет думать о будущем. Это такая выставка, она... легка, вона як хвиля, це таке повітря, така весняна вона. Ну, дуже, я в захваті від цієї виставки, багато робіт, і все вони такі легке, в такій блакитній димці. Дуже гарна виставка. Культурна цінність таврійки допоможе Миколаївщині стати туристичним магнітом. Таку думку висловив заступник начальника ОВА Микола Марінов. Це та річ, що захоплює і закохує, допомагає закохати людину в регіон, коли вона приїжджає. Бо з таких елементів складається повне враження. У нас мета – затримати побільше туриста сюди, коли він приїжджає. До війни у нас була проблема, що ми не могли тут затримати туриста. Турист тікав там з Миколаєва, кудись там на курорти чи їхав далі. То це одна з причин, чому туристу треба залишитись, бо це треба подивитись, це треба подивитись, це треба подивитись, і вже дня не вистачає. Довгий час вважалося, що Миколаївщина не має своєї культурної візитівки. Однак морські мотиви таврійського розпису є тим надбанням, котре необхідно популяризувати. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Новини спорту. У Миколаєві до 80-ї річниці звільнення міста від нацистських загарбників відбувся футбольний турнір серед вихованців спортивних шкіл. Змагання проходили за круговою та олімпійською системою. Скільки команд взяли участь у турнірі та хто тріумфував, знає наш кореспондент Сергій Лисюк. Попри війну, популяризація футболу серед миколаївської молоді не припиняється. В місті провели турнір серед юних спортсменів та спортсменок. Змагання присвячені 80-й річниці визволення Миколаєва від нацистських загарбників. Зараз наша країна вже з іншими загарбниками теж бореться. Тож важливо, щоб в дітей була ця пам'ять, важливо, щоб діти розуміли історію, розуміли, що відбувалося. І сподіваюся, тоді будуть зрозуміти, що відбудеться з ними у майбутньому. Через близькість до лінії фронту ми не маємо змоги сьогодні проводити, наприклад, в Миколаєві там матчі там, первенства першості України, наприклад. Але дитячий футбол ми можемо розвивати. Сподіваюсь, що тут на полі сьогодні є майбутні Шовковські, майбутні Риброви, майбутні Шевченки, Зінченки. Хлопці, які будуть гідно представляти нашу країну на спортивних аренах. Турнір був організований за участі Управління з питань спорту Миколаєва та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога». Участь в змаганнях взяли 14 команд. В цьому буде інтерес наших юних футболістів, які в майбутньому, ми як і директора спортивних тих школ, де працює відділення футболу, а також і тренера, ми б хотіли бачити їх в великому футболі. Час такий, що війна, але я дуже вдячний нашим і батькам, і нашим дітям, що вони чогось в житті хочуть добитися. Це грати в великий футбол. Організатори зазначають, юні спортсмени розуміють важливість пам'ятної дати, якій присвячений турнір, та були налаштовані продемонструвати гідний результат. Мені з дитинства подобався футбол, тому я пішов на футбол і вже займаюся ним 6 років. Декілька днів тому я знав, що цей турнір буде, а так готувався до нього тижня 3. Хороше враження від того, що я буду приймати участь. Хотілося б перемогти. Матчі турніру проходили за двома системами – круговою та олімпійською. Змагання тривали протягом одного дня. Я думаю, змагання пройдуть цікаві і, я думаю, переможе просто футбол. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду. У вівторок, 26 березня. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Нічний дрібний дощ вранці посилиться, ближче до вечора він закінчиться. Температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 90%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах і ще читайте сайт rkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.